Відколи 47-річному Оресту Зрайчику зробили ін'єкції в очі, минуло більше місяця. Каже, в перші дні після процедури нічого не бачив. Зараз розрізняє силуети та кольори. Якщо добре придивлюся, то відрізняю кольор, я можу відрізнити і можу повідати предмет, можу повідати, якщо добре придивляюся. От бачиш, де твоя щітка тут є? Ну, зараз дошукав. А вона чорна, а вона йшов. В Ореста Зрайчика цукровий діабет. Через хворобу в чоловіка погіршився зір, тому звернулися до офтальмолога. Лікувався в Чортківській міській лікарні. Там минулого року Оресту зробили дві ін'єкції в очі, каже його дружина Галина. За її словами, після цих процедур побічних ефектів не було. Результат був чудовий, було покращення. Лікарка мені показувала результати ОКТ сітківки, порівнювала, щоб я бачила, що прогрес відбувається. 16 лютого цього року Оресту зробили третю ін'єкцію. Тоді стан здоров'я різко погіршився, каже чоловік. Десь година 9 кололи в день, вранку, кололи укол. Я приїхав додому, вроді би нічого такого не відчував. Десь коло години першої почало око, одно пекти око почало. Та й дружина подзвонила до лікарки, каже, що щось його болить, око пече, то все. Дайте обезболювача. Ну, то дали обезболювача, та я ліг заснув. Коло години 5-6 пробудився. В очі обидва вже в ока ріжуть. Обидва дивитися неможливо на них, так як наловився сварки, і ще хтось плюс до того піску насипав в очі. Як називається препарат? Вона казала Авастин. Це зі слів. Я не бачила, не купляла сама. Я просто їй платила гроші 2000 за одну ін'єкцію в одне око. І нас вели в операційну. Все. Документів не підписували. Ніяких. Жодного разу. Чеків не маю. До часткової втрати зору Орест Зрайчик працював водієм на фермерському господарстві. На комбайні їздив 20 років. Зараз працювати не може, водити власну автівку теж. Все, поїздів вже. Не віджу, та й все. Того ж дня робили ін'єкцію 80-річному Михайлу Мамчуру. Це було четверте введення препарату, розповідає син Михайла Олег Мамчур. За його словами, зараз батько нічого не бачить. Сонячний, отако багато як світло, освітлене, так, є як тінь, є якісь кольори, щось ближче є. Далеко це є чорне або біле, або щось таке сіріше. Ще отко сиджу, так ніби чуть-чуть. Краще. А як лягаю, і все. Чорне все. Документів з назвою препарату, каже Олег Мамчур, батькові не давали. Також, за його словами, лікарі не розповідали про склад ліків. Ще як ми були у Тернополі, звернулися до поліції, слідчими спілкувалися, потім були й забори крові. Йде ще до судове слідство, є певні якісь терміни, і нас повідомлять про хід слідства, про якісь результати попередні. Ну і надіємося, що знайдуть винуватого. Йосип Вербіцький – ще один пацієнт Чортківської міської лікарні, в якого після ін'єкції погіршився зір. У чоловіка хронічний увоїд – це запалення судинної оболонки ока. Це така хвороба, що вона не виліковується, а тільки підліковується. І вона на протязі року 2-3 рази я сюди все приходжу, і мене колять під очі, капають в очі і таке о. А тут сказала мені, що треба прийняти укол в око. Ну та як лікар відніше. Знаєш, що робить? Усіх пацієнтів, яким 16 лютого зробили ін'єкції, госпіталізували ввечері того ж дня, каже Йосип Вербіцький. На наступний день людей перевезли до Тернопільської обласної лікарні. Там нам зробили операції всім. Якесь то скловидне тіло перетворилося в гній. І то все видаляли. Мені закачали силікон. До обласної лікарні пацієнтів доставили з гострим ендофтальмітом. Це гнійне запалення внутрішніх оболонок ока. Людей прооперували, розповів директор медзакладу Василь Бліхар. Ми забрали ту запальну тканину з ока, це внутрішньоочна операція, дуже складна операція. Ну, хірурги оперували всю ніч, 27 операцій було зроблено 22 пацієнтам. Який саме препарат вели пацієнтам у Чорткові, Василь Бліхар не сказав. Ми перебуваємо в Чортківській міській лікарні. Директор медзакладу Ростислав Шульський коментувати ситуацію на камеру, допоки триває слідство, відмовився. Також ми намагалися зайти в офтальмологічний відділ. Зараз тут кодовий замок на дверях і напис «карантин». На робочому місці ми застали лише одну з лікарів, які робили ін'єкції. Спілкуватися на камеру вона не захотіла. Щоб дізнатися, який саме препарат вкололи людям і чи сертифікований він в Україні, ми телефонували в Держлікслужбу. Отримали офіційну відповідь, у якій вказано, що фармакологічний нагляд за препаратами здійснює Держпідприємство Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я. Держлікслужба не отримувала від цього центру інформації щодо побічних реакцій після застосування медпрепаратів в Чортківській лікарні. Проте, як йдеться у відповіді на наш запит, до Держлікслужби надійшов лист
лист від Нацполіції області та обласної служби лікарських засобів, у яких вказано, що в Чортківській лікарні застосували незареєстрований лікарський засіб «Алтузан» від фірми «Рош». Держлікслужба звернулася до представників цієї фірми в Україні, товариства «Рош Україна», і повідомила, що на препараті даної серії є ознаки підробки. Тому розпорядженням від 2 березня Держлікслужба заборонила реалізацію цього препарату. Також ми надіслали інформаційний запит до Міністерства охорони здоров'я та Чортківської міської лікарні. В обласному департаменті охорони здоров'я створили спеціальну комісію, повідомила директорка департаменту Ольга Ярмоленко. За її словами, комісія розпочне роботу, коли отримають результати розслідування Держлікслужби. Про випадок з масовим погіршенням зору в людей стало відомо після повідомлення на офіційному сайті Нацполіції області 22 лютого. За словами речника Сергія Крети, слідчі встановлюють причини. Розслідують цю справу за статтею 140 Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків медиками чи фармацевтами. Адвокат Михайло Самоляк каже, максимальне покарання за цією статтею – позбавлення волі до 2 років. Кримінальний кодекс відносить 140 статтю Кримінального кодексу до нетяжких злочинів. В цих справах доволі складно довести вину лікарів чи фармацевтів, хоч і, в принципі, існує достатньо обвинувальних вироків по відношенню до лікарів і фармацевтів. Однак, треба сказати, що більшість таких справ закінчується, знову ж таки, у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності на підставі статті 49, тому що цих 3 роки просто їх недостатньо для того, щоб провести ефективне розслідування поліції і щоб суд виніс вирок, який набрав законної сили. Пацієнти можуть подавати цивільні позови, щоб отримати компенсацію, каже Михайло Самуляк. В залежності від наслідків, сума відшкодування може бути, на мою точку зору, починаючи від 50 тисяч, закінчуючи мільйоном. Ми також поспілкувалися з офтальмологиною Інною Процюк. Жінка працює у польській клініці, а також викладає на кафедрі офтальмології у Варшавському медичному університеті. Каже, медпрепарат «Алтузан», який застосували в Чортківській лікарні, не сертифікований у Європі. Алтузан не пройшов сертифікації в Штатах і в Європі, не тільки сертифікації в офтальмології, а просто сертифікації. Наскільки я знаю, його в Європі купити не можна. Я не стикнулася з використанням Алтузану в клінічній практиці. На PubMed, велике джерело медичної інформації, де зібрані наукові статті, знайшла 2 згадки про Алтузан. Наприклад, порівняння з Авастином, сам Авастин у офтальмології близько 500 публікацій. Ми продовжуватимемо цю тему. Сюжети дивіться у випусках новин і соцмережах. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопільщина.